На цьому подвір'ї сьогодні справжнє свято. Відтепер їх затишний, переповнений малечою двір матиме і поле зі штучним покриттям. Такий подарунок зробив меценат, депутат Херсонської обласної ради Юрій Рожков. Місяць назад ми тільки подумали, щоб зробити дітям якийсь праздник. І буквально за місяць все це відбувало. Позвонили вчора Рожкову Юрію Геннадійовичу, який теж не відказав в допомозі. От привіз нам прекрасний подарунок. Діти щасливі. Поэтому праздник, я думаю, у нас удався, і будемо продовжувати делать приятно дітям. Сьогодні ми маємо можливість спостерігати ось таке яскраве свято двору, я б сказала, відкриття дитячого майданчику. І жителі ось цих під'їздів, які тут є, дітлахи, звернулися учора до Юрія Геннадійовича, і вкотре він знову відгукнувся і почув їхнє прохання і побажання, а саме зробити подвір'я ось таким зеленим, гарним і яскравим. І ось ми маємо нагоду зустрітися і спостерігати такі щасливі, радісні очі, як маленькі, так і дорослих. Раді такому подарунку, як діти, так і дорослі. Адже у їх будинку багато сімей з маленькими дітьми, які тепер можуть з комфортом грати та займатися на зручному покритті. Спасибо огромное нашему депутату. Теперь наш мой ребенок сможет прыгать, бегать, кувыркаться даже на этом вот ковре с зеленым покрытием. Детей очень много, все счастливы. Спасибо большое. Мне очень понравилось это поле, оно очень удобное, и мы все вместе будем на нем играть. Мне понравились вкусные подарки и играть на поле. Теперь я смогу там прыгать, бегать, веселиться и все такое. Сам Юрій Рожков зазначає, що бачити посмішки та радість цих дітлахів – найголовніше. Це не останній його подарунок. Він і надалі буде підтримувати сім'ї, які того потребують. Я хочу сказати велике дякую всім жителям. ОСББ «Перспектива» називається, хороше дуже названня, і вони великі молодці, що зібрались, у них 140 чоловік, і вони зібрались, організувались і приобрели, встановили такі красиві площадки і такий праздник для дітей. Звісно ж, я як предприниматель не хочу стояти в стороні, і от приобрел діткам таку травку іскусну, щоб вони могли босиком радуватися, і це дуже правильно, коли бізнес вместо з людьми організовується і робить якісь діла, і саме головне діла для наших дітей. Депутат Херсонської обласної ради Юрій Рожков майже щодня виконує надзвичайно важливу та світлу місію. Підтримує лікарні, навчальні заклади, дитячі будинки. Говорить, що допомагаючи іншим, сам почувається щасливим.